Чи якісна вакцина, яку закуповує Україна, і чи перевіряють її взагалі? Споживчий кошик, затверджений урядом, незаконний, але в бюджеті на 2019 рік його врахували. То скільки їстимемо і в що вдягатимось? Україною прокотилася низка дитячих самогубств. Які причини і як це зупинити? Також про те, як вберегти вашу дитину від суїциду, будемо говорити трохи згодом. Це програма «Київ Лайв». Ми починаємо. Це після випуску новин. В цій студії вже моя колега Лілія Гулей знаходиться, яка готова розповісти останні події України і столиці, зокрема. Слухаємо тебе, Лілію. Доброго вечора. Привіт. Мерседес на даху з п'яним водієм усередині. Кулемет як домашня зброя. І нові танки для військових. Усе це просто зараз у випуску. Здивувати ти вмієш. Слухаємо уважно. В ефірі «Столичні новини». Вітаю глядачів. Мерседес на даху. Водій на підпитку спричинив ДТП на вулиці Григоренка. Керманичу вдалося протаранити два попутних автомобілі «Кія» та «Газель». А гальмував водій уже колесами в повітрі, адже машину перекинуло на дах. Вийти з салону, винуватись ДТП був неспроможний не через травми, а через те, що був геть п'яний, повідомляє ДТП.UA. А вранці на вулиці Олени Теліги легковик врізався у тролейбус з пасажирами. Інцидент стався, коли люди саме заходили до салону на зупинці. Постраждав, проте, лише водій ДЕО. Його ушпиталили з травмою ноги. Попри доволі ранній час, аварія спричинила чималий затор від перетину Теліги з вулицею Мельникова аж до Кирилівської церкви. Причини тарану з'ясовують слідчі. На Подільсько-Воскресенському мосту встановили четверту зв'язку арки. До кінця року мають змонтувати ще 7. Усього ж потрібно 19, аби наступного року прибрати тимчасові опори та підвісити міст на ванти. Нині ж триває бетонування дороги на правий берег, з'їзд на набережну майже готовий. У планах міста відкрити автомобільну частину до кінця 2020 року. Паралельно розробляють проект будівництва гілки метро на Троєщину. У нас є підписаний меморандум з китайською корпорацією. И мы сейчас ожидаем и ведем переговоры с кабинетом министров касательно государственных гарантий под финансирование этого объекта. Если все у нас получится успешно, я думаю, что в 2019 году, к концу 2019 года, мы могли бы начать строительство метро. Гідротехнічні споруди річки Либідь почнуть ремонтувати вже за місяць і до кінця року мають оновити аварійні ділянки уздовж вулиць Борщагівської та Жилянської і від вулиці Саперно-Слобідської до Видубичів. Як повідомив виконувач обов'язків гендиректора КП «Плесо» Олег Юсипенко, цьогоріч відновлять лише 10% загальної довжини річки. Зокрема, планують реконструювати лотки та підпірні стінки гідроспоруд. Загалом же на відновлення усіх споруд піде щонайменше 4 роки. Вартість робіт на поточний – близько 20 мільйонів гривень. На цей рік, по-перше, це повна розчистка закритої частини річки Либідь, це 1800 метрів. І друга частина – це ремонт там приблизно 600 метрів відкритої частини річки Либідь. Це ремонт лотків та розчистка там, скажімо так, прибережної території. Чималенький арсенал зброї вилучили у мешканця Київщини. Кулемет Шпагіна, гвинтівку Мосіна, пістолет ТТ, рушницю та майже сотню набоїв різного калібру. Загалом, під час операції «Зброя-вибухівка» поліцейські виявили та вилучили 1884 одиниці зброї. Усі відправили на експертизу. Жорсткішають бої на Донбасі. Окупанти готуються до наступальних дій. Це помітила наша розвідка. Кількість обстрілів теж збільшилась. 34 рази відкривали вогонь бойовики по наших позиціях. Минулої доби загинув один український воїн, двоє зазнали поранень. Ворожі лави теж порідшили, троє загиблих і троє поранених. Від початку цієї доби на час до 7 ранку зафіксували 3 збройних провокації. В Міноборони України попередили про можливий наступ ворога. За інформацією Головного управління розвідки Міністерства оборони України, командування Збройних сил Російської Федерації приховано нарощує підготовку окупаційних військ до ведення наступальних дій. На окупованих територіях сплановано проведення командно-штабного тренування з'єднані частин першого та другого армійських корпусів Збройних сил Російської Федерації.
Стримати ворога допоможе нова техніка. 16 танків та 5 батарей виробництва «Укроборонпрому» передали сьогодні бійцям. Т-80 та Т-64 повністю відновлені на Харківському бронетанковому заводі. 5 новеньких БТРів-4 – це робота КБ імені Морозова. І ще, повідомляється на сторінці президента у Фейсбук, «Укроборонпром» продемонстрував новітні зразки озброєння, реактивну систему залпового вогню «Верба», ракетний комплекс «Сапсан» та БТР-4МВ-1, створений з урахуванням конструкторських рішень країн-членів НАТО. Служба безпеки України запобігла низці провокацій, профінансованих Росією. Про це на брифінгу повідомив заступник голови СБУ Віктор Кононенко. За його словами, деякі з цих провокацій, зокрема біля адміністрації президента, спонсорував Олександр Янукович, син президента-втікача. Ще кілька провокативних акцій російська агентура мала влаштувати біля російського посольства. В результаті проведення 11 обшуків отримано докази причетності функціонерів нового російського проєкту, не зареєстровано і не легалізовано в Україні так званої партії русських українців або ПАРУС до підготовки згаданої вище провокації, а також до проведення 24 серпня поточного року в місті Києві на Майдані Незалежності за вказівкою російської сторони акції під гаслом «День Залежності». І в СБУ знають, що до Києва відрядили православних тітушок для блокування резиденції екзархів. У ПЦ Московського патріархату відправили їх з Почаївської лаври. Перша провокація відбулася у понеділок, а от у вівторок уже ні. Віктор Кононенко відзначив і оперативну роботу блогерів, які вчасно попередили людей про наміри тітушок. Опалювальний сезон в Україні розпочнеться з 15 жовтня, таке повідомив на засіданні уряду прем'єр-міністр. Проте Володимир Гройсман зауважив, місцева влада може дати людям тепло і раніше, зважаючи на погодні умови у регіонах. Профільний міністр Геннадій Зубко вже завтра проведе всеукраїнську селекторну нараду щодо готовності місцевих влад до початку опалювального сезону, зазначив прем'єр. Я розумію, що можливо підійти просто нормативно з 15 жовтня. Але я вважаю, треба дивитись не в календарні дати, а треба дивитись на термометр і розуміти, що для людей дуже важливо вчасно отримати в своїх оселях гарячу воду, тепло. І відповідно це все має бути подано максимально оперативно. Цими вихідними у столиці перекриють з півсотні вулиць через проведення Київського міжнародного марафону. Від 5-ї ранку суботи до 7-ї вечора неділі з метою монтажу конструкцій заборонять рух транспорту на вулиці Хрещатик від вулиці Богдана Хмельницького до Михайлівської. Також у неділю орієнтовно з 8-ї ранку і до обіду перекриють низку вулиць у центрі міста, на Печерську та на Подолі. У марафоні візьме участь рекордна кількість учасників, прогнозовано понад 11 тисяч із 45 країн світу. Мета пробігу традиційно благодійна. Цьогоріч збирають кошти на обладнання кабінету реабілітації Інституту травматології та ортопедії. Ну, а вже три дні, нагадаю, у столиці триває 56-й конгрес WBC. Серед почесних гостей, які прибули до Києва, крім боксерів, чимало цікавих особистостей. Зокрема, всесвітньо відомий фотограф, американець Нейл Лейфер. Його роботи 170 разів прикрашали обкладинку культового спортивного журналу «Sport Illustrated». А одну з його світлин з Мухаммедом Алі визнали найкращим спортивним знімком в історії. Фотограф Лейфер за майже 60-річну кар'єру працював на величезній кількості боксерських поєдинків. Це його улюблений вид спорту. Приятелював з Мухаммедом Алі, який дуже любив позувати. Фотографував і бої Віталія та Володимира Кличків. І він високо оцінює внесок братів у розвиток боксу. Інтерес до боксу у суспільстві подібен хвилям. З'являються цікаві боксери, вболівальники починають дивитися цей вид спорту. Їх немає, люди переключають свою увагу на щось інше. Брати Клички – великі чемпіони, бо зуміли повернути увагу до суперважкого дивізіону після того, як з нього пішов Майк Тайсон. Повірте, заслужити прихильність американського вболівальника дуже важко. Ось такі події цього часу. Повертаю ефір Альоні Зінченко, адже триває програма «Київ Лайв». Будь ласка, колего, про що у вас сьогодні? Не дуже приємна тема, однак за перші дні лише жовтня сталося одразу кілька дитячих самогубств. Так, ми про це розповідали, це дуже цікаво, що ви продовжуєте, це варто говорити про це варто закликати матерів і батьків, аби дивилися за своїми дітьми. Ну, це моя думка така. А вже що скажуть експерти, дізнаються наші глядачі зараз. Безумовно. Ну, тебе вже традиційно чекаємо за кілька годин в цій студії. Ну, і будемо починати.
По Україні прокотилася хвиля дитячих самогубств. Лише за перші два дні жовтня в Україні у різних регіонах одразу 5 дітей вчинили самогубство. Що штовхає дітей на цей крок? В чому прогалини дорослих? Як реагує на такі випадки держава? Чи рятує кіберполіція від затягування дітей до смертельних ігор? Як зупинити жахливий потік дитячих смертей? Це та інше будемо з'ясовувати з нашими гостями. В студії програми «Київ Лайв» знаходиться Вадим Васютинський, доктор психологічних наук, професор, президент Асоціації політичних психологів України. Вітаю вас. Добрий день. Та Богдан Петренко, заступник директора Українського інституту дослідження екстремізму. Вітаю вас. Добрий день. Також ми пропонуємо користувачам Фейсбуку та Твіттеру стати учасниками нашого опитування. Питання в нас таке. Як зупинити, на ваш погляд, чергову хвилю дитячих самогубств? Перший варіант – це, в першу чергу, справа батьків – бути більш уважними до своїх дітей. Другий варіант – створити та запровадити програму запобігання дитячих самогубств на державному рівні. І третій варіант – це надумана проблема. Обирайте, що ближче вам. А ще, шановні глядачі, я нагадую, що можете телефоном долучатися до нашого ефіру. Зараз бачите номер перед вами, тож вже набирайте, прошу, висловлюйтесь і будемо разом з'ясовувати важливі для нас речі. Власне, 1 жовтня – три самогубства. Це Дніпропетровська, Запорізька область, Київ. 2 жовтня – ще дві смерті. Це Маріуполь. На жаль, статистика невтішна не лише зараз, вона спостерігається досить уже тривалий період. Ви взагалі аналізували оці випадки загалом? І скажіть, будь ласка, з чим це пов'язано, на ваш погляд? Пане Богдане, розпочнемо з вас. Насамперед, я хотів би звернути увагу на те, що кількість дитячих самогубств, якщо ми порівнюємо з 2012 роком чи, наприклад, з 2015 роком, в Україні знижується. Тому ми не повинні насамперед сіяти паніку. Ми повинні зрозуміти, в чому проблема і що дійсно, що проблема існує. Тобто ми повинні розрізняти, перша паніка, ніякої паніки немає, ніякої епідемії самогубств немає. Є реальна проблема, тому що діти роблять такі кроки, які стають останнім в їхньому житті. За повідомленнями, якщо не помиляюсь, Нацполіції, в цьому році було вчинено 58 випадків, які закінчилися летально. Ще вони наводять... Суїциду випадки. Суїциду, дитячі. Ще вони наводять... Якщо ми, наприклад, порівняємо випадки дитячого суїциду і випадки дорослого суїциду, то ми розуміємо, що це досить мізерна частина, це близько 1% діти складають. Тим не менше, за кожною дитиною, ми розуміємо, стоїть нереалізована доля. За кожною дитиною лежатиме тягар на батьках, він лежатиме все життя, і він має бути якось вирішений. І кожен такий крок, здійснений дитиною, це сигнал насамперед іншим батькам, все-таки якось більшою мірою зосереджувати увагу на власних дітях і вирішувати, розмовляти з власними дітьми. Прошу тепер до вас питання, пане Вадим. Що думаєте ви, як фахівець в психології? Я дуже підтримую цю думку, що справді не треба робити паніки, тому що, якщо, наприклад, на Україну 5 дитячих самогубств, вибачте, це зовсім небагато. Я кажу, що це, слава Богу, що вони були нібито, це дуже добре, що їх так мало. Але ж ми розуміємо, що це лише те, що просочилося в СМІ. Я вам скажу так. Як тільки починається хвиля самогубств, вона починає, хвилями йде так, підліткове самогубство, як тільки починають про це по всіх телеканалах розповідати, зростає кількість підлітків, як цим задумуються. Я вас тут ставимо три крапки, питаємо глядача і одразу продовжити свою думку. Доброго вечора вам, ваше питання. Доброго дня. Мене звати Анатолій, 25 років, і буквально, може, років 6 назад був по кожному стані, і я вважаю, це нехватка уваги батьків до дитини, і тільки так. Так що моє прохання всім батькам – виділяти більше свого часу своїй дитині. Почули вас. Дуже дякую вам за ваш дзвінок. Дійсно, я думаю, наші гості погодяться з цією думкою. Прошу. Звичайно. Я хочу сказати, що, розумієте, я зовсім не прихильник того, щоб про це не говорити, про це якраз треба говорити. Інша річ, що колись цього трохи роблять таку сенсацію, розумієте, підлітковий вік – дуже важкий вік, особливо старший підлітковий. І, власне, пік таких от підліткових насильницьких самогубств припадає десь на 16 років приблизно. Чому саме на 16 років? Це той період, коли вже безповоротно закінчилося безтурботне дитинство, починається нове доросле життя, не всі підлітки, скажімо так, більшість підлітків
виходять в нього не готовими психологічно. Їх це лякає. Вони цього самі в собі в цьому не зізнаються, вони це не показують, навпаки, вони це приховують, вони так показують таку браваду. А насправді вони бояться цього життя. І розумієте, завжди є люди сильніші, слабші. Оці слабші про самогубство, або точніше так, про сенс жити, задумується абсолютно кожний нормальний підліток. І абсолютно кожен думає. І це нормально, так? Це нормально, це неминуче. Я теж про це колись думав, і, напевно, теж. Тому що жити чи не жити, може краще померти і так далі. Значить, в кожному віці нормальна людина. Тобто це період становлення особистості, так? Абсолютно правильно, так, звичайно. І це такий специфічний період. Мала дитина до підліткового віку, вона, як правило, це бувають зовсім рідкісні випадки самогубства, це мають якісь обставини до цього підводять. Малі діти до цього не здатні, натомість підліток вже може розпоряджатися своїм життям, так йому думається. А як він розпорядиться, це вже питання інше, чому так буває. Ну, і тут дуже багато сказав глядач, неправильно сказав, що треба, щоб батьки мали всю, виявляли увагу підліткам. Але сказав би так, знаєте, у підлітковому віці це вже трохи запізно, тому що насправді ці всі речі, схильність піти з життя закладаються набагато раніше. Ніхто з дорослих не каже дитині, от рости, станеш підлітком, накладеш на себе руки. Звичайно ж, ні. Але формується почуття непотрібності, такої недолюбленості. Є підлітки, такі, особливо там всякі проблемні сім'ї, таке інше, хоча нібито із безпроблемних сімей часом виходять. Безпроблемних сім'ї бувають нібито теж такі. І часто бувають навпаки більш загартовані діти до сурового життя в неблагополучних сім'ях. Може так, знаєте, якщо діти загартовані, то в них якраз менше шансів, що вони боятимуться життя і накладуть на себе руки. Просто я до чого веду? Що така доглянутість матеріальна, там побутова, це чудово, таке повинно бути. Але повинна бути ще психологічна близькість, увага батьків до дітей. Сім'я може бути цілком нормальна, але коли немає психологічної близькості, це вже проблема. Зараз продовжимо. Питання від глядача маємо знову. Доброго вечора вам. Слухаємо уважно. Доброго вечора. Да, вітаю. Ну, тут причина очевидна. Я все-таки вважаю, що от те, що це невелика проблема і паніки, я вважаю, що це кожна дитяча смерть така сама. Це є дуже велика трагедія, і тому це потрібно серйозно задуматися всім, і представникам влади, і експертам. А проблема очевидна, це велика кількість батьків, які змушені, на жаль, через брак низькі зарплати, через брак легальних робочих місць виїжджати за кордон, відповідно, ті, для кого вони залишають, чи то дід, чи бабка, чи хтось родич, вони у більшості випадків не є авторитетами для дітей, вони їх не слухають, відповідно, інколи вважають, що їх кинули просто, і вони вчиняють подібні дії. Ну і останнє, я хочу сказати, це дуже важливо, щоб у нас, на жаль, низька довіря, рейтинг довіри до влади, як місцевої, так і державної, це теж певне суміття призводить, і в тому числі на дітей поширюється, що вони, власне, не вірять у завтрашній день, у майбутній. Ну і у нас фактично недовіря до всіх сфер суспільства. Подивіться, навіть є певні розбіжності, навіть вже, як кажуть, святому, це релігія. І тому це все призводить до того, що вони втрачають надію і на людей, і на жаль, що їм ніби навіть в питаннях от таких святих немає порозуміння, що найкраще. Почули. Дякую за ваш дзвінок. Дійсно, я з додзвонювачем повністю погоджуюся в тому сенсі, що дійсно зараз такі от економічні умови в країні, що батьки просто зобов'язані багато працювати, аби забезпечити ту ж свою дитину усім необхідним. І часто це, звичайно, залишається мало часу на увагу до дитини, на догляд належний за дитиною. Що робити? Як отут в цій ситуації не втратити зв'язок зі своєю ж дитиною, аби не було таких випадків? Ну, я гадаю, що тут проблема не лише в тому, що здійснюється якісь там проблеми у нас економічні, у нас ще проблеми із інститутом сім'ї відбуваються, у нас досить багато неповних сімей, діти ростуть без уваги, батько ходить в сім'ї, діти ростуть без уваги, мати вимушена працювати. Звичайно, в цій ситуації батьки мають для себе завжди зробити вибір. Або вони працюють далі над своєю кар'єрою, або вони вирішують кар'єру, або вони все-таки знаходять цінність цього життя в дітях. Я гадаю, що тут проблема вже не стільки в батьків, скільки
в загальноукраїнські якісь стратегії формування свідомості. Тобто, якщо ми будемо насаджувати і далі ці меркантильні цінності, а це ж меркантильні цінності, вони насаджуються всіми можливими каналами. Це і відео, це і фільми, це і програми, це і телепередачі, коли показують успішних людей, які успішними стали завдяки, наприклад, там, фінансам чи ще чимось, неуспішними в сім'ї, неуспішними там виховали вони, там, наприклад, 3-4 дитини, які знову ж таки продовжили цю традицію багатодітності, а успішними саме в контексті, меркантильному контексті. Це, мені здається, цей крен, який у нас відбувається, тобто знову крайність, ми впадаємо в крайність меркантилізму, воно призводить до того, що кожна людина індивідуалізується. Але хіба погано тягнутися до кращого? Ми маємо ж рівнятися не на гірше, а краще, правильно? Розумієте, питання, що краще? Тобто, чи, ну, чи щастя дійсно полягає в грошах? Тобто, чи в грошах щастя? Філософське питання, так. Да, завжди треба шукати якийсь компроміс. Тобто, і компроміс має, як на мене, полягати в тому, що батьки мають все-таки приділяти увагу дітям і зрозуміти насамперед для себе, що таке для них щастя. Чи щастя заробити багато грошей з ризиком втратити дітей. Не обов'язково це може бути суїцид. З ризиком втратити спілкування з дітьми. З ризиком втратити цей зв'язок між поколіннями. Угу. І якщо цей ризик існує, якщо батькам все рівно щодо своїх дітей, то, звичайно, хай вони розвиваються меркантильно. Якщо не все рівно, то батьки завжди мають можливість, тобто ми всі свідомі люди, ми завжди робимо свідомий вибір, завжди мають можливість повернутися до своїх дітей і завжди мають можливість спілкуватися з ними. Пане Вадим, що думаєте ви? Знаєте, є статистика дуже переконлива. Найвищий рівень самогубств у найбільш матеріально забезпечених країнах, а найнижчий у бідних країнах. Ну, там не зовсім так, аж така 100% залежність, але залежність є. І так воно було і є. Мабуть, так і буде. Тому нарікати на бідність, я не кажу, що на бідність не треба нарікати, але казати, що це причина вже всіх наших лих, напевно, теж не треба. Ви сказали, тобто я правильно розумію, що в Європі кількість дитячих суїцидів... В Північній Європі, Норвегія, Швеція, Ісландія, там, там, я скажу так, там вища кількість самогубств загалом. Чи дитячих не буду брехати, бо точно не знаю. Але я думаю, що діти, вони ж наслідують поведінку дорослих загалом. То. Ось. Так от, розумієте, ви сказали, що от батьки мають багато працювати, щоб забезпечити дітям. А вибачте, де є така щаслива країна, де батькам, більшості батьків не треба багато працювати, розумієте? Там, де, власне, в багатих країнах люди багато працюють також. Не можна сказати, що тільки ми такі бідні, тяжко працюємо і не можемо заробити. Тому зв'язок є, але він настільки опосередкований. Тут радше не залежність від економічної ситуації в країні, а залежність від такого нервово-напруженого становища. Сюди і політика, війна, економіка, роздратування, ненависть до влади. І коли все це докупи скласти, то справді більшість людей перебуває в стані такого психологічного дискомфорту. І цей психологічний дискомфорт передається дітям, навіть коли їм нічого не кажуть батьки. От все одно діти ж, вони мимоволі спостерігають за цією ситуацією. І тому завжди є в будь-якій верстві суспільства є так звана група ризику. Тобто є люди, які ніколи не накладуть на себе руки. Є люди, які навряд чи це зроблять, хіба що вже якісь дуже надзвичайні обставини. А є люди, які про це думають частенько. У тому числі це і на рівні патології. Ну, принаймні, в психіатрії вважається, що якщо людина намагається скоїти самогубство, то вона вже психічно хвора. Так? Ось. Так от, завжди є ця група ризику. Не обов'язково психічно хворі, психічно здорові теж, але проблемні люди. І коли обставини їх до цього підштовхують, то вони, власне, з якоїсь, ну, зростає ймовірність того, що станеться. Я зовсім не впевнений, що ці п'ятеро дітей, що вони з неповних сімей. Хоча неповна сім'я – це несприятливий чинник. Але якщо, знаєте, про це часто пишуть, говорять, не всі вони з неповних сімей, можна більшість не з неповних. Але теж щось таке стається. То, бо тут ще є особливості, досудиться ще особливості підліткового віку. Підліток, більшість підлітків потребують самоствердження. Вони хочуть, щоб вони звертали увагу, щоб їх хвалили, вони хочуть похизуватися собою, своїми досягненнями. І та ж сама більшість підлітків не має таких можливостей. Розумієте? Досягають, ну, такого явно якихось переваг, якась, ну, невелика частина. А більшість цього не досягає. І ось коли складається це, в сім'ї не люблять, не привертають, не звертають уваги, там почуваються непотрібними. Поза сім'єю вони теж не можуть себе ніяк проявити, до них немає ніякого інтересу. І підліток не дуже розумний, не дуже талановитий, не дуже там фізично розвинений. І з дня в день він перебуває в ось такій ситуації. А коли раптом обставини якось складаються, це може підштовхнути оцей бік. Дякую вам. Зараз з нами скайпом на зв'язку знаходиться Іван Сторчак, психолог. Доброго вечора, пане Іван. Ви чуєте нас? Доброго вечора. Пане Іван, ви...
Певно не чує нас пан Іван. Зараз спробують налагодити наші режисери зв'язок. Поки що давайте продовжувати. Дивіться, я з вами хочу не погодитись про те, що насправді от поширення інформації в ЗМІ, там, в соцмережах про такі випадки є негативним явищем. Воно ж не спрямоване насправді на дітей, воно спрямоване на батьків, на, в тому числі на державу, аби звертали більше уваги на, до того, аби уникати таких випадків, аби батьки задумались частіше, що треба все ж таки приділяти увагу своїм дітям. Я якраз все хотів говорити, коли виникла зупинка. Я сказав, підліток хоче, аж пищить визнання. Тобто, по-різному. І отут він дивиться, по телевізору розповідають про когось там, його ровесника, який скоїв самогубство. По всіх телеканалах, всі про це говорять. Ажіотаж. А він, наприклад, виріс, ну, я вже сказав, ці всі проблеми, комплекси, коли його особисте життя для нього таке нецікаве, некомфортне, може, навіть дуже важке. І тут раптом він відчуває, так більш, може, більш інтуїтивно, ніж раціонально, він відчуває ситуацію, от якщо я це скою, то про мене всі заговорять. Розумієте? І ось так постфактум він ніби наперед проєкує це свою радість, задоволення. Якщо до цього додати ще, наприклад, якісь кривди від батьків, солодка помста, от я зроблю, і вони будуть за мною ридати. Вони зараз не хочуть за мною зробити. І коли оцих кілька таких чинників психологічних накладається один на одного, дитина може зробити цей крок. Тому ажіотаж, я ще сказав, повинна бути розмова, але без такого нальоту сенсації. А на жаль, наші ЗМІ без цього не можуть обійтися. Я хочу додати, що стосується теми висвітлення в ЗМІ і наслідків для суїциду, є такий ефект Вертера, якщо не помиляюся, в психології, який полягає в тому, взагалі Гьоте свого часу написав книжку, в якій цей же Вертер в кінці покінчує життя самогубством, і це спричинило хвилю самогубств в Європі того часу, тому що тоді соціальних мереж не було, були книги. І фактично з'явився цей ефект Вертера, і на практиці його дослідили потім в Австрії, якщо я не помиляюся, де було дуже багато випадків суїцидів саме в метро, коли люди покінчували життя самогубством, кидаючись з рельс. Коли почали не висвітлювати це питання, кількість цих суїцидів воно знизилося. Повертаючись до цієї теми, якщо ми говоримо про те, як здійснювати суїцид, про певну естетизацію суїциду, тобто от вони не знайшли там спільної мови з батьками, там нерозділене кохання, ще там щось. Тобто коли ми фактично виправдовуємо тих людей, які здійснюють суїцид, ми фактично підштовхуємо тих дітей, які ще не визначилися з цим, яких, бо можливо, вже виникли думки, тому що думки виникають фактично. Я зустрічав різні цифри від 30% дітей до 85%, тобто дуже великої кількості дітей виникають думки про суїцид. Єдине, що як це вчинити? Тобто, чи є причини до цього? Не можна говорити про естетизацію суїцидів. Але ж якщо в тому ж ЗМІ, на телебаченні, в соцмережах будуть засуджувати різко і суспільство, і якісь авторитетні люди, якщо ті ж самі підлітки будуть в своїх блогах розповідати, що насправді, слухайте, настільки прекрасне життя, наскільки багато чим можна займатися, розважатися, розвивати себе, йти до дорослого життя правильно, хіба це не змінить ситуацію? Хіба просто треба замовчувати ці всі речі? Це повинно бути, те, про що ви кажете, показувати красоту, принади життя, це повинно бути. Але розумієте, для підлітка, те, що може для нього бути в дорослому житті за 5, найменше 10-20 років, надто абстрактне. Для нього 30-річний вік – це вже старість, розумієте? Він це сприймає інакше зовсім, ніж… Тому, коли сказати, що потерпи трошки, через 5 років ти будеш щасливий, підліток вас не послухає. Давайте все ж таки спробуємо зв'язатися з паном Іваном. Іван Стручак, психолог на скайпі з нами на зв'язку. Доброго вечора. Доброго вечора, вітаю. Раді вас чути. Дивіться, говоримо про те, що лише правда за кілька днів жовтня одразу кілька суїцидів дитячих сталося. Ми розбираємося з нашими гостями в причинах того, чому так стається. І одразу хотілося б вас запитати, як ви вважаєте, чи варто про це говорити в ЗМІ, в соцмережах, на державному рівні якимось чином обговорювати, як це вирішувати питання? Чи не варто, бо це дійсно там може спричинити ще більшу низку смертей дитячих? Прошу. Ну, я считаю, что об этом обязательно необходимо говорить. В первую очередь, хотя бы для того, чтобы об этом слышали родители. И в том числе в средствах массовой информации просто необходимо. Потому что ребенок – это часть семьи. И те процессы, которые происходят у детей, это просто зеркало того, что происходит у родителей и между родителями.
Есть такое понимание, если мы уже говорим про возможности суицида, про возможности того, что детки вводят счеты с жизни, то это исключительно имеет к этому в первую очередь причастность, так понимаю, синдром брошенного ребенка. Синдром брошенного ребенка, когда родители не заметают своих детей. То вполне возможно, что есть няня, которая за ними смотрит, бабушка, или, может быть, сами родители тем или иным образом, передавая эстафету один другому, находятся с ребенком. Но на самом деле вот этот синдром брошенного ребенка, который развивается с самого маленького возраста, там, 5-6 лет, и дальше он только растет, он приводит детей к состоянию ненужности, к состоянию одиночества. Естественно, если мы говорим про желание детей получать любовь. Вот и они находят, в частности, в интернете возможность того, кто ими интересуется. Mm-hmm. И вот эти вовлеченности в определенные, условно говоря, игры и приводят детей к тому, что они следуют шаг за шагом к тому, куда их ведут. Понимаете? Потому что на самом деле любовь они могут получить только оттуда. Они не получают любовь от родителей. Есть еще такое понимание, как невидимые дети. В самых благополучных семьях речь вообще не идет про какие-то финансовые состояния. А речь идет именно про то, что детей не замечают, не слышат, не видят этих проблем. Ставится на первое место успеваемость, оценки цели, а психоэмоциональное состояние детей уходит куда-то на 10 уровень. Это действительно состояние нового учебного года, кто-то перешел из школы, кто-то перевелся в другой город. И это тоже психоэмоционально очень сильно подавляет детей. Особенно первый вот сентябрь, октябрь месяц, когда ребенок только входит в школьный учебный процесс, это еще больше усиливает его психику, усугубляет психоэмоциональное состояние. Почули вас, пане Іване. Дякую за вашу фахову оцінку. Ми вас почули. Будемо продовжувати обговорювати це питання. Скажіть, будь ласка, ну от часто, от коли спілкуються потім правоохоронці з батьками, у яких дитина покінчила життя самогубством, батьки кажуть, так все нормально було, в школі нормально себе поводив, ніяких нарікань не було, вдома нормально себе поводив. Скажіть, будь ласка, як виявити дитину, яка має схильність до самогубства? Ну, по-перше, мабуть, батьки завжди намагаються, як і кожна людина, виправдати себе, шукати якихось причин для того, чому вони не помітили, чому вони не бачили. Звичайно, є певні причини і певні ознаки, які вказують на суїцид, і на суїцидальні настрої, вони загальновідомі. Йдеться насамперед про те, що дитина починає різко змінює свою позицію. Тобто, якщо він раніше був тихенький і, в принципі, замкнутий, то він різко стає відкритий, різко з усіма починає спілкуватися. Перше, зміна поведінки, так. Зміна поведінки. Намагання навести порядок у власних справах. Тобто дитина готується перейти в інший світ, так. І вона починає дарувати свої речі, роздарювати речі. Якщо раніше він не був охайним, наприклад, він починає наводити порядок в своїх речах, це теж є певна ознака. Якщо він прямо батькам говорить про те, що ви мені там, я готовий до суїциду, ще, тобто вербальні ознаки. Батьки мають постійно відслідковувати соціальні мережі, не через соціальні мережі дитини, тобто не маючи пароля, а хоча б ззовні дивитися, чим він там займається, які пости він викладає на своїй сторінці. Mm-hmm. Тобто якщо там будуть пости якісь люди ненависницькі, чи житті ненависницькі, це вже теж має бути сигнал. В цілому ми повинні розуміти, що всі купа цих сигналів не обов'язково означає те, що дитина починає стає схильний до суїциду, але однозначно означає, що з дитини треба поговорити, і з дитини треба налагодити контакт. Пане Вадим, а як от зрозуміти, чи не лякає вас просто дитина, аби там добитися бажаного, да? Що от якщо ти так не зробиш, то я от піду і щось з собою зроблю. Як зрозуміти, що це не просто шантаж дитячий, а що це реально от має під собою якісь наслідки?
це треба аналізувати якісь конкретні випадки, щоб це зрозуміти, чи це справді так. І справді є частина підлітків з такою трохи, може, з демонстративною поведінкою, наприклад, які використовують, сказавши один раз десь там, ти побачиш, як мама злякалася, ти на це запам'ятовує і починає це використовувати. Так отут, якщо це, як зрозуміти, напевно, з першого разу ніхто з підлітків цього не скоїть, якщо він там вже сказав, бо що він вже сказав, як правило, той, хто всерйоз готується до цього, то він про це не говорить. Він просто... Зараз продовжимо. Так, питання від глядача. Доброго вечора. Доброго вечора. У мене перше, я хочу поділитися таким хвилюванням і переживанням, якщо хочете, з приводу того, як проходять новини кримінальні, подаються. На помаранчевому, наприклад, каналі, вони подаються кримінальні новини в таких подробицях, з такою інтонацією, з таким смакуванням, що, ви знаєте, це дуже серйозно, це може розвалити, розрушити любу психіку. І коли це робиться по півгодини, по годині, і якщо дитина вдома сама, вона до цього просто може привикнути, що це норма, розумієте? Ви хоч раз, хтось з вас слухав новини кримінальні по ІСТВ? От якщо є психолог, хай прокоментує. Це перше, друге питання. З'явилось нове явище, дуже цікаве. Хотілося, щоб психолог сказав, що це таке. Воно з'явилось вранці завжди. Я ходжу вранці на ринок, і вперше це було весною. Підходить до мене група людей, симпатичних молодих жінок, декілька чоловік із телефоном, і дуже наполегливо просить мене з ними сфотографуватись. Я якось зразу не дуже зреагувала, сказала ні, все, вони до другої людини. Такі вони змусили там поза мною людину з ними фотографуватись. Вони такі ейфорії, тверезі. А жінкам років перший раз, це було років до 30. А от це вже третій раз я випадково теж вранці йшла на ринок і звернула увагу, знову зустрічала група. Чоловіки, жінки, і просто, знаєте, грубо хочеться сказати, прицепились до чоловіка такого не дуже молодого. І змушували його сфотографуватися, вони на нього біля метро такі... Дякую вам за ваш дзвінок, на жаль, не так багато часу, дякую. Прошу, можете прокоментувати? Другого питання, чесно скажу, не знаю, чому то справа, схоже на якийсь такий ще один варіант шахрайства. Шахраї люди дуже кмітливі, вони вміють там придумати що завгодно. Ось, повертаючись до питання, питання про те, що про передачі всі, про кримінальні всякі такі. Ви знаєте, є дуже багато досліджень, вже навіть і у нас, на Заході є дуже багато досліджень, які вивчають, наскільки залежить поведінка і дорослих людей, і підлітків, і дітей від перегляду таких передач, і, зокрема, фільмів детективів там, про вбивство і таке інше. Так от виявляється, що, ну, скажімо так, значущість цих передач перебільшена в масовій свідомості. Насправді їх залюбки дивляться саме ті діти і ті дорослі, які вже схильні до агресивної поведінки. Їх це приємно збуджує і так далі. Тобто ця схильність закладається раніше не від телепередач, а від спілкування в сім'ї, наприклад, в ранньому віці, дошкільному віці, таке інше. Інша, якщо, наприклад, дитина без кінця тільки сидить перед телевізором, дошкільня, молодший школяр, і мало спілкується з батьками, тоді це справді починає формувати. Але це починає формувати, якщо, так, щоб не збрехати, десь, коли вона десь 2-3 години, от, більше як цей час, проводить біля телевізора. Є такий навіть, вже термін телесоціалізація і так далі. Тобто, для того, щоб дитина повинна бачити світ таким, яким він є. У тому числі в світі є різні речі. Можна подивитися якийсь чудовий фільм, але там буде яка-небудь сцена насильства, хоча б одна. Так? Що повинно бути? Дитина може подивитися цю сцену для її віку відповідно, але дуже добре, майже так конче потрібно, щоб вона це все потім відразу після фільму поговорила з татом, з мамою. Щоб вони обговорили, що було добре, що було погано, чого треба боятися, чого не треба боятися. Якщо дитина сама це робить, не маючи досвіду, тоді це набагато гірше. Така, знову ж таки, те саме говоримо про увагу батьків до дітей. Тобто, коли дитина подивилася страшне кіно, їй страшно, і мама її заспокоює і пояснює, що справді це не страшно, справді це може бути ось так, 5-10 хвилин, цього достатньо. Якщо, знаєте, як мультики, треба, щоб дитина дивилася мультики чи ні? Треба. Подивилася мультик, у ньому є якась мораль. Вона цю мораль повинна з дорослими теж проговорити. А якщо дивиться один мультик, другий, третій, 45-й, то вся ця мораль стирається, просто таке миготіння, і в нас цього мультика не бере нічого цієї жуйки. Розумієте? Тому роль дорослого, про це цілий вечір сьогодні говоримо.
5 дитячих смертей за 2 дні. Усі не випадкові, без ознак насильства. Діти пішли з життя за власним бажанням. Що керує дитячою психікою, змушує їх вкорочувати собі віку підлітків із благополучних родин? Софія Сидорчак розбиралася в складній темі. Давайте ж і ми почуємо. Я устала і не доживу до 20 лет. Україну накрила хвиля дитячих самогубств. За останні 3 дні життя пішло 5. Наймолодша, 13-річна дівчинка, свій останній крок зробила із 6-го поверху у понеділок у Києві. У жахливій тенденції збільшення випадків підліткового самогубства фахівці вбачають провину саме батьків. Дуже серйозний фактор – це відчуття самотності. Бо, на жаль, на сьогодні сім'я дуже часто не має можливість займатися дитиною. Підлітковий вік, він взагалі небезпечний в плані самогубства. І тут є кілька причин. Ну, насамперед, це нерозуміння цінності життя і нерозуміння незворотності смерті. І треба сказати, що якщо спеціально не формувати у дітей оце уявлення про цінність життя, то воно, на жаль, багатьох в кого так і не формується. А вже 2 жовтня трагедія сталася у Маріуполі. Дві дівчинки, як завжди, вийшли до школи та чомусь вирішили звернути з дороги. Дізналися ми про це близько 9:30 від місцевої мешканки, яка стала очевидцем трагедії. Дві дівчини 2002 та 2004 років народження вистрибнули з даху багатоповерхівки. Якимось чином вони потрапили до будинку, де не мешкали, та вилізли на дах. Відчинили двері на горище, як поки не зрозуміло. Для маріупольців це шок. У Донецькій поліції повідомили, що знайшли передсмертну записку школярок. Її зміст оприлюднив заступник голови Нацполіції України В'ячеслав Аброськін. Поставивши риторичне запитання, чи не зупинитися всім у нашому нескінченному бігу і повернутися до наших дітей. Що менше батьки приділяють уваги дитині, то більше недовіра підлітків до дорослих. У пошуках підтримки вони нерідко натрапляють на сумнівних наставників, які стають авторитетами через елементарну увагу. Контактують з дитиною, дають їй завдання і хвалять за їхнє виконання. Дитина відчуває цю похвалу, підтримку, і вона так потроху-потроху туди занурюється. Це спілкування. А потім, коли дають останні завдання, стрибний з 15-го поверху, вона якби на автоматі його виконує. Знайти подібних наставників діти можуть особисто або в інтернеті. Засоби впливу різні, а наслідки непрямих вбивць не стосуються. Якщо у слідства буде достатньо доказової бази для відкриття кримінального провадження, або буде необхідність, то буде кваліфіковано, я думаю, за статтею 115 позначкою самогубства. Адже навіть виявити того, хто міг довести до самогубства дітей, досить складно. Ксенія Лущик, Софія Сидорчак, Олексій Копка, телеканал Київ. Ще давайте трошки поговоримо про те, які програми, можливо, передбачені в рамках держави. Чим займається уповноважений з прав дитини, наприклад? Чи є якісь відповідні заходи, які, наприклад, ті ж самі психологи в школах, які, знаючи, що є от певний такий вікова категорія дітей, це гормони, так, це становлення особистості, що от саме в цей період варто поспостерігати детальніше за дітьми, говорити з ними. Чи є такі взагалі психологи в школах? Є таке явище, поняття, чи ні? Давайте, ну, якщо ми все звертаємо на психологів, давайте спочатку подумаємо, скільки у нас взагалі існує психологів в школі. Ми робили дослідження, якщо не помиляюся, в минулому році, то в нас один психолог на 400 дітей виходить. Тобто він навіть фізично не зможе кожну дитину надати їй допомогу. Можливо, опитати якось дітей він зможе, а ось надати допомогу – це навряд чи. Якщо ми будемо зосереджуватися в школах виключно на якомусь вузькому питанні, чи то протистояння суїцидам, чи то ще чомусь, то, по-перше, сам факт, якщо ми будемо проводити якийсь урок щодо протистояння суїцидів, він і є певною мірою стимулювання. Тобто він створює певну заборону, і він певною мірою вже буде якимось мірою надихати дітей на те, що так можна зробити. Тобто ми повинні не боротися з суїцидами, ми повинні насаджувати дітям бажання жити, ми повинні насаджувати дітям бажання радіти життю і бажання все-таки
не здійснювати цей крок. Це якщо стосується школи, знову ж таки, я погоджуюся з паном Валентином і з тим, що говорили попереду, все залежить від батьків. Тобто всі причини, все, що дитина несе в школу, вона несе від батьків, і саме батьки несуть найбільшу відповідальність, і вони мають здійснювати найголовніший контроль за дитиною в тому, щоб дитина не зробила тих чи інших ні правопорушень, ні того ж суїциду, і ні інших якихось злочинів. Я б уточнив, що не все залежить від батьків, але найбільше залежить від батьків. Ну, основу закладає. Так, так. Оте раннє середовище виховання, якому формується дитина, звідти все воно виводиться і таке інше. Я хотів би сказати, знаєте, психолог у школі, наприклад, жінка має 400 дітей, він справді не може працювати з усіма дітьми, але він повинен працювати, принаймні, з такими найбільш проблемними. А найбільш проблемні діти все-таки в школі – це діти агресивні, конфліктні, прогульники. Це здебільшого не ті діти, які скоюють самогубство, розумієте? А виловити саме це тих... зараз меседж вчителям, які мають спостерігати за дітьми, за їхньою поведінкою. Ну так, вони ніби теж мають, але якщо розумієте, якщо, наприклад, дитина ні про що не заявляє, що там таке якось поводиться, старанно вчиться, ходить на прогулі уроки, що може вчитель мати на які претензії? Поговорити, от задушевно поговорити з кожною дитиною, оце приблизно те, що повинен був зробити учитель, там класний керівник, як мінімум, так чи ну психолог навряд чи вдасться таку кількість. Але це теж не завжди виходить. Не всі ж діти йдуть на контакт. Угу. І саме уявлення про задушевну розмову дорослого і дитини, вони зовсім різні. Розумієте? Це ще раз кажу, це набагато більше можуть собі чи повинні робити батьки насамперед. Крім того, я ще таке тут важливу деталь пропустили, поки що не сказали. Дуже пані Максима про це говорила. Дуже важливо те, яким є середовище підлітка, так звана референтна група, на кого він орієнтується, кого він поважає, чи до чиєї думки він дослухається. Якщо не є така група, якщо батьки знають, яка це група, якщо це група позитивна, так бути хороші діти, тоді можна так злегка з ними просто спостерігати. Але часто це бувають не дуже хороші діти. А особливо, коли тепер ці всі, ну це ще окрема велика розмова, ці всі сині кити і таке інше, це так, питання це... залежності і так далі. Я хотів би сказати, повернутися до того, що я починав, от покритикую трохи вашу колегу, що вона пішла репортаж, Україну накрила хвиля дитячих самогубств. 5 самогубств – це погано, але це не хвиля. Але для сенсації, ну, треба щось таке сказати, щоб привернути увагу глядача, слухача. Ну, от, я думаю, що ми все-таки трохи емоційно врівноважно говорили, не надто буркливо і не збурили надмірних емоцій. Тепер в нас дуже-дуже мало до кінця програми залишається часу. Дуже коротенько, що ваші поради батькам, дітям, як взагалі уникнути цього явища страшного дитячого суїциду? Ну, порада батькам тут може бути лише одна – спілкуватися з дітьми. Тобто не вести розмову просто як справи, як що там в школі, які оцінки, а просто намагатися спілкуватися з дітьми. Причому не обов'язково випитувати щось з дитини. Можливо, розказати про себе, тому що випитати дитини досить складно, навіть якщо дитина вам на 100% буде довіряти, вона просто все рівно 100% вам не розповість цього, що в нього є, тому що для дитини дуже важлива ще й приватність. Звичайно, батьки мають відслідковувати соцмережі, мають спілкуватися з іншими батьками і мають розуміти, що відбувається, в якому середовищі проживає дитина. Щодо дитини, які поради можна дати дитині, я гадаю, що для дитини найкращі поради буде давати, дійсно, пан Валентин сказав, є референтна група, не знаю, якихось поп-зірки, якісь ще для неї важливі категорії, які будуть писати в тих же соцмережах, закидувати в ті соцмережі якісь меседжі, які стосуватися життєлюбства, це важливо. Почули вас, дуже дякую, вже не маємо часу. Я дякую за цю розмову. Нагадаю, що в нашій студії був Вадим Васютинський, доктор психологічних наук, професор, президент Асоціації політичних психологів України, та Богдан Петренко, заступник директора Українського інституту дослідження екстремізму. В другій частині нашої програми будемо говорити про не менш важливі речі. 15 жовтня в Україні стартує опалювальний сезон. Чи готова до цього Україна? Чи якісна вакцина, яку закуповує Україна, і чи перевіряють її взагалі? Споживчий кошик, затверджений урядом, незаконний, але в бюджеті на 2019 рік його врахували. То скільки будемо їсти і в що вдягатимемось? Після невеличкої перерви дочекайтеся, будемо говорити про важливі речі.